кандидат силових наук, заступник директора досвідної станції лікарських культур. Ну, в общем, так. Березоточа, Полтавська область, її доповідь, державна фармакопія, методики контролю якості ефіролійних і лікарських трав. Це якраз те, до чого ми йдемо. Ця доповідь і слідуюча доповідь, якраз і доповіді, які будуть давати, повинні дати відповідь вам, ті, хто вже займаються лікарською сировиною, лікарськими рослинами, вирощуванням, і ті, хто хочуть займатися цими травами, щоб ви знали, а якою продукцією, ще яку продукцію ви можете здати і за якими вимогами. Будь ласка, Наталія Іванівна. Вельмишановні учасники нашого зібрання, шановний Михайло Іванович, головуючий, я буквально кілька хвилин, уточнення, я не зовсім заступник директора з наукової роботи. Вибачаюсь. Я представляю досвідну станцію лікарських рослин, завідувач відділом селекції та насінництва. Тобто все, що пов'язане з селекцією насінництвом, це близький для мене напрямок. Оскільки я перша порівняні з рештою наших колег, тому до вашої уваги коротенько інформація, що на сьогодні являє досвідна станція. Досвідна станція – це науково-досвідна установа, яка започаткована в 1916 році. Тобто ми вже нараховуємо більше 100 років свого існування. Вся наша діяльність в основному присвячена це науковим дослідженням, це основна наша робота і, безумовно, є і виробничий процес. Перша складова – наукові дослідження, у нас різнопланові, усі вони пов'язані з культивуванням і різними аспектами вирощування лікарських та також ефіролійних культур. Тому що грані між цими видами не завжди, скажімо так, можна і навіть провести. Тому сьогодні ми коротко зупинимось на основних аспектах, основних питаннях. І тим більше, що я чую, що неодноразово ці питання у процесі задаються по культивуванню лікарських рослин і, зокрема, по їх якості. Досить часто ми зупинялись на тому, що вирощуємо лікарські рослини. Але на сьогодні ми зупиняємося на тому, що ми вирощуємо якісну лікарську сировину. Перше, що звучить слово, це якість. Ми, напевне, звикли в тому, що цукрові буряки, хто вирощував пшеницю, ячмінь, чітко усі розуміють, що питає сою і так далі, що питають приймальники. Так, і в лікарських рослинах є складова якості. Що ж це за складова якості? Тому ця складова якості буде і відображена у темі моєї доповіді «Державна фармакопея України як складова при формуванні сортового ресурсу ефіролійних і лікарських рослин». Розкажіть, будь ласка, ще. Що таке взагалі, почнемо з того, що ми говорили тільки що попередній доповідач, що основна, скажімо, це 90% дикорослої сировини. Але що я хочу сказати, на сьогодні чітка, зрозуміла тенденція того, що сировина в переважній більшості йде до того, що вона має бути культивованою. Чому сировина має бути культивованою? Безумовно, не всі дикорослі види ще введені в культуру. І чому сировина має бути культивована? Перш за все, сортова сировина. Сорт – це те, що відповідає критеріям однорідності. Це група однорідних за біологічними, господарськими, морфологічними особливостями рослин. Тобто ці рослини подібні. Вони відповідають трьом основним критеріям – однорідність, стабільність та спадковість. Тобто, якщо ви сієте будь-який сорт, чи висаджуєте картоплі, чи будь-якої іншої культури, ви, зрозуміла річ, отримуєте, якщо балароза, то балароз отримуєте. Так от, хочу я сказати, у лікарському рослинництві теж, якщо ми сіємо сорт, розторопші плямистої, полтавка чи бойківчанка, ми отримаємо сировину
сорту саме полтавки чи бойківчанки із певними параметрами. Відповідно, це речі, які є захищеними у першу чергу. Якщо говорити про те, скільки і які сорта лікарських рослин, сорти лікарських рослин у нас є, то в нас є державний реєстр сортів рослин, придатних до поширення в Україні, і там міститься саме такий перелік сортів. Тому кожний пересічний, який зараз тут знаходиться, може відкрити державний реєстр сортів рослин України і познайомитися із основними параметрами, і познайомитись з основними культурами лікарськими чи ефіролійними, які внесені. На сьогодні, якщо говорити про державний реєстр сортів, то основні завдання, які вирішує селекція по відношенню до лікарських рослин, це перше – підвищений міст біологічно активних речовин. Це невід'ємна складова. Завжди це було першочерговим питанням у лікарському рослинництві і при створенні сорту лікарської чи ефіролійної культури. Підвищений міст біологічно активних речовин, крім того, може бути і інших речовин. Тому досить часто доводилося усувати і вилучати небажані речовини, які були в тому чи іншій мірі шкідливими і негативно впливали на якісь технологічні складові технологічного процесу при виробництві того чи іншого лікарського препарату і взагалі при переробці тієї чи іншої виду сировини. Якщо ми говоримо про напрями використання сортів лікарських рослин, буквально у нас із залу не так давно колега кілька коментарів говорила. Так от, дивимося реєстр сортів. Одна й та сама лікарська рослина, ну, наприклад, ехінацея пурпурова. Є різні напрями використання. Ми уважно дивимося, там є колоночка «Напрям використання». У цій колоночці напрям використання зазначено. Фармацевтична промисловість, технічний напрямок, це медонос, це спеції, салатна, декоративна і так далі. Тобто там є величезний перелік, який дозволяє з'ясувати. Тому що одна й та сама лікарська культура, та сама розторопша плямиста може вирощуватися, чи розторопша, чи ехінацея вирощуватися як кормова культура. І досить часто у нас з тією самою ехінацеєю пурпуровою оцінку проводили за кормовою цінністю, визначали кормові одиниці і так далі. Зрозумійте, і сорт був визнаний придатним до поширення в Україні за напрямом кормовий. Тому у нас є зовні вродьби лікарська рослина, але ми повинні чітко розуміти, який напрям використання цієї рослини ми перед собою бачимо. Що ще є визначальним? При створенні будь-якого сорту, ота оціненька книжечка, яка це є Державна фармакопея України, завжди, чи це був Радянський Союз, колись була Державна фармакопея, тоді була Радянського Союзу, чи це Європа, є Європейська фармакопея, це той визначальна річ, яка нам допоможе, скажімо так, спрямує нас при отриманні якості продукції. Саме у цій, скажімо, тут містяться стандарти, містяться критерії якості лікарської сировини. Тому при створенні будь-якого сорту, як правило, для медичної промисловості використовуємо такі напрямки. Це фармацевтична промисловість, лікарський і технічний. Якщо ви бачите спеції, прянощі, декоративні і так далі, потрібно подумати, використовуємо чи не використовуємо. Потрібно додатково дослідити, потрібно додатково доопрацювати. Якщо ми бачимо ці три напрямки, це достовірно те, що достеменно, що ми цю рослину можемо використовувати. Дивимося, перший напрямок – це фармацевтична промисловість. В основному фармацевтична промисловість такі речі, як
у фармацевтичній промисловості такі речі, як з народної медицини культури реально бути просто не можуть. Тобто види, які не переробляються, не входять до державної фармакопеї чи Європи, чи України, використовуватись як фармацевтичні не можуть, тому що саме розуміння фармацевтична промисловість говорить те, що ця сировина переробляється на виготовлення того чи іншого лікарського засобу. Тепер ми спробуємо охарактеризувати ті сорти, які на сьогодні, тобто вже те, що ми маємо в реєстрі. Спочатку я, з вашого дозволу, по лікарських пройдемось, а потім по ефіролінах. Тобто оце от перелік, вірніше, сконцентрована інформація по кількості сортів, які у нас занесені до Державного реєстру сортів рослин, як лікарський або фармацевтична промисловість. Тобто, по суті, це основні, перелік основних лікарських рослин. Загалом, чому взяті спочатку з 92-го року і закінчуючи 2019 роком? Відразу хочу сказати, реєстр щорічно 4 рази на рік оновлюється. Тобто у нього як уносяться нові сорти, так і окремі сорти з тих чи інших причин вилучаються. Тобто це річ, яка весь час оновлюється. Так само, звичайно, значно рідше оновлюється і європейська фармакопея, оновлюється і вітчизняна фармакопея. Там з'являються нові види, якісь доповнюються, щось вилучається, з'являються різна сировина, тому ці речі не є константними, вони весь час періодично змінюються. Якщо проаналізуємо, що ми бачимо? Переважно у лікарських рослинах майже всі сорти, за винятком одного єдиного, це всі сорти вітчизняної селекції. На сьогодні єдиним сортом невітчизняного походження у нас є сорт Родіоли рожевої, це спільно українська та молдавська селекція. У сьомому році це був сорт звіробій з гіперінперфоратом, сорт Андос. По суті, до того в нас взагалі не було жодного сорту закордонного походження. Нижче приведено перелік оригінаторів, хто є, де ці сорти створювались. Це дослідна станція лікарських рослин на сьогодні 62%. Якщо говорити загалом, то у дослідній станції лікарських рослин на сьогодні в реєстрі 31 сорт. Це Національний ботанічний сад імені Гришка, це Закарпатська дослідна станція, це Прикарпатська дослідна станція, це дослідна станція, яка по суті спеціалізується на розторопчій плямистій і серйозний виважений підхід до створення і сілімаринових, і сілімінінових сортів. Це дослідне господарство Інституту овочівництва і Інститут садівництва Красавка або Беладуна. Якщо проаналізуємо сортовий склад ефіролійних рослин, тут загальна тенденція у нас бачимо наступну. В 92-му році 39 сортів, 13-й рік і 19-й різкий спад. З чим пов'язаний спад? Спад пов'язаний з тим, що два потужні підприємства, які спеціалізувалися на селекційних дослідженнях, це Нікітський ботанічний сад і інститут ефіролійних та лікарських рослин. До цього часу в мене не можу я його повторити як інститут сільського господарства Криму. По суті, це дві провідні установи лишилися за межами України, і як наслідок у нас сортовий ресурс значно і значно збіднів. На сьогодні це знову ключові позиції займає дослідна станція лікарських рослин, знову той самий ботанічний сад Гришка, Прилуцька дослідна станція по одному сорту і інститут рису Лавандин, який прозвучала характеристика сорту. Ну, я думаю, що інститут рису сортовий склад трішки розширить. Ну, взагалі, свято місце пусто не буває, тому на цій вотчині зараз почали працювати. Звичайно, не все так дуже гладко, не все так дуже добре, але у нас є
суттєві проблеми при формуванні сортового ресурсу ефіроолійних лікарських рослин, особливо в частині, скажімо так, напрямку фармакопеї. Тому що у нас є кілька культур, які взагалі не входять в жодну фармакопею світу, такі як котяча м'ята мусіна або шавля відхилена, але чомусь вони визнані придатними до поширення за фармацевтичним напрямком. Звичайно, ці речі ми спробуємо всілякими методами, які зазначені вище, справити, всіляко звертаємося, і я думаю, що тут плоди не заставлять довго чекати. Коли зараз наступні 4 слайди, це скоріше такі слайди інформативні, я не буду загострювати тривалу на них увагу. По суті, це короткі нормативи, які подані у Державній фармакопеї України, у Європейській фармакопеї. І документи колишнього Радянського Союзу – це нормативні критерії вимог до якості лікарської рослинної сировини за тими видами, які в основному культивуються. Буквально 4 слайди це присвячено, тому у кого буде можливість, візьмете презентацію і коротко ознайомитесь. Якщо говорити про вимоги нормативні, вони в окремих аспектах можуть абсолютно бути тотожними, відповідно, наприклад, українська фармакопея і європейські вимоги, вони можуть бути абсолютно одинаковими. Вони можуть бути відрізнятися, тому що, по суті, українська фармакопея, вона адаптована до європейської, але має національну частину. Тобто, вона має якісь свої національні особливості. Ну, наприклад, такий вид, якщо дивитися на нагідки лікарські, у нас, по суті, на сьогодні випробувані 2 сорти, і березутійська сонячна на сьогодні вже подана на затвердження. По суті, цей сорт вже пройшов повне випробування, і на сьогодні, буквально 2 неділі назад, Міністерство економіки, торгівлі і сільського господарства, він поданий на реєстрацію. Тобто в наступному реєстрі березутійська сонячна вже в нас буде. Якщо дивитись по критеріях вимог, в принципі, що ДФУ, що Європейська фармакопея, абсолютно вимоги ідентичні. Дещо вони відрізнялися, але ми зараз не користуємося, це є норми нечинні колишніх, скажімо так, колишні наші вимоги. Якщо дивитись взагалі в контексті якості лікарської рослинної сировини будь-якої культури, звичайно, вимоги в деякій мірі можуть відрізнятися. Ну, хотіла показати коротко. Це хотіла гарна картинка, і це хотіла підкреслити вашу увагу, що якраз у цій культурі національна частина наша дещо відрізняється від європейської частини. От європейська перше, що регламентує, і що регламентує наша вітчизняна. Дуже часто і багато говорять, Херсонські степи, Миколаївські степи, там в нас дуже багато ромашки лікарської. Перш ніж збирати її, дуже-дуже задумайтесь, скільки там ефірної олії, скільки там хамазолену і скільки там решти інших показників. Чи не доведеться потім кудись із тією ромашкою іти в невідомому абсолютно напрямку? Тому все-таки дуже добре збирати дикороси, але по таких речах, особливо по таких популярних видах, по таких багатотонажних видах, як та сама ромашка лікарська, у нас є, скажімо так, можливості, всі можливості, щоб отримувати якісну сировину і без того самого полива, і на тому ж півдні України. Але для цього потрібно підібрати сорти, які відповідають за критеріями вітчизняним вимогам і європейським вимогам. Через те, що заготовляючи дикоросну лікарську сировину ромашки, яка перезапилилась незрозуміло з ким і за якістю незрозуміло яка, добре-добре треба задуматися. І майте на увазі, що ви тоді будете, ну, тільки на себе грішити в тому, якщо не вдалося її реалізувати за такою ціною, яка вам би
була більш потрібна. Це коротенько розподіл лікарських рослин за обсягами споживання та за обсягами виробництва. Якщо це за даними Держстатистики, звичайно, можливо, ці дані не завжди є об'єктивними. Тому що не всі приватні господарства на сьогодні в Держстатистику в основному потрапляють ті, які займають значно більші площі, ті, які є державними і так далі. Тому багато і таких дрібних, невеликих площ, і фермерських господарств до даних цієї Держстатистики не потрапляє. Якщо подивитися в загальній тенденції, то площі у нас постійно знижуються. Знижуються, знижуються і знижуються. Ну, коли ми дивимося на 2010 рік, особливо ефіролійні культури, те, що змінилися вони у лікарській ефіролійні 18-19 рік, це скоріше пов'язано з тим, що в нас переформатували та сама м'ята перцева, вона входить в ту групу чомусь лікарських, ту групу ефіролійних культур. І тому тут є такі от, скажімо так, неточності, скажімо, тієї ж самої статистики. Ну, але, скажімо так, усереднені досить приблизні дані виробництва по Україні. А тепер те, куди ми можемо використати сорти наших лікарських рослин, якщо особливо вони вже створені як лікарські або фармацевтична промисловість. Дивіться, є напрямки лікарські ефіролійні, є фармацевтична промисловість, є техніко-столовий або технічний, декоративний, велика, досить велика група лікарських рослин водночас є прекрасними декоративними видами. Особливо останні 10-15 років ми почали проводити селекційні дослідження наряду із оцінкою зразків за містом біологічно активних речовин. Ми почали проводити оцінку за показниками декоративності. І ті, які ми вибраковували колись час, які характеризувалися тривалим періодом цвітіння, на сьогодні вони у нас мають всі перспективи. І вже, по суті, перші сорти є, які внесені до державного реєстру, як декоративні. Тобто вони лікарського спрямування, якщо на перший погляд дивиться на рослину і на вид, але взагалі їх основний напрямок використання – декоративний. Тому що, як правило, як лікарський, характеризується коротким періодом цвітіння, максимальне накопичення біологічно активних речовин. Декоративні – це трішки інші критерії. Яскраві квіти, ну не завжди вони яскраві квіти, містять максимальні показники. Тому тут у нас свій специфічний підхід, так само і інші напрямки – ті ж самі медоноси. Окремі лікарські рослини от за останні роки особливо працюють щебрецем звичайним. Так от, окремі наші сорти вже в майбутньому, які не містять взагалі пиляків. Тобто щебрець, говорять, прекрасний медоніс. А ми створили сорт, який характеризується досить високим містом ефірної олії тимола і карвакрола, але він не містить пиляків. Тому перш ніж отак навіть двостороннє культивувати, поцікавтеся у авторів, поцікавитись у оригінаторів, щоб вони вам коротенько оці особливості розповіли. Тому що можна суміщати, от я дивлюся, пасіку розміщу на лікарських рослинах. Так от, якщо ви розміщите розміщення пасіки на тих рослинах, які не містять пиляків, питання, який сенс її там розміщувати? Тому ці всі особливості, нюанси потрібно усе ураховувати. Знайте, що це сортовий ресурс, це те різноманіття, яке дозволяє отримати якісну сировину, можна багатовекторно отримувати, але не завжди ці напрямки можна поєднати. Тому от такий от коротенький екскурс і нюанс використання лікарських рослин. Досить багато ми говоримо про м'яту на сьогодні. По суті, м'ята входить у п'ятірку багатотонажних лікарських рослин, які використовуються.
Так от, в дослідній станції селекції цієї культури зайнялися ще з 1918 року, тобто вже знову ж таки більше 100 років. За цей період створена колекція 385 зразків. Величезне різноманіття видів, 18 видів, 56 сортів. Досить, що і тут от сьогодні чую, от в нас є чай із м'яти яблучної. Шановні, такого виду, як м'ята яблучна, не існує. І ми це чітко повинні розуміти. Ми купуємо за кордоном, досить часто привозимо зразки м'яти різноманітні. Але там досить коректно пишуть. Мента піперіта шоколадна. У нас піперіта забувають, що це перцева, лишають шоколадна. Ну добре, що тут все сходиться. А такі речі, як імбирна, такі речі, як яблучна, це далеко не перцева м'ята, і, як правило, ці м'яти містять лише сліди ефірної олії. Великої цілющих властивостей вони, як таких, майже не мають. Ну, наприклад, на морозиві досить часто ми бачимо менту ротундіфолі, круглолисту. Вона, так, у неї досить гарні декоративні листові пластинки широкі. Вони досить зручно на тістечка лягають. Але не більше. Якщо ми розглядаємо м'яту в контексті фармацевтичної промисловості, є кілька напрямків. Перший напрямок – це на аптечний лист м'ята. На аптечний лист – це критерії. Вміст ментола має бути не менше 30%, але не більше 60%. Оце межа. М'яти використання на аптечний лист. У нас є прекрасний сорт. До речі, якщо говорити про колекцію, це перед вами діаграма по походженню по країнах. І скільки країн у нас представлені м'яти. Ну і безумовно, м'ята є певною візитівкою нашої установи. 44 роки своїх досліджень віддала Лідія Панасівна Шалудько. Тривалий час напрацювала досить серйозний і сортовий ресурс. Сорти як технічного використання, так сорти на аптечний лист, сорти двостороннього використання і, крім того, сорти м'яти іншої, але яка використовується в основному вже не як в фармацевтичній промисловості. Це м'ята довголиста, зокрема, в неї є прекрасний сорт посульська лінолеольна, яка містить 88% лінолеола в своєму складі. У нас є сорти, які містять 82% ментола, але це сорти далеко не придатні для фармацевтичної промисловості. 82% ментола – це сорти ментольного спрямування. Той самий сорт «Згадка», який створений був в Україні, який був визнаний придатним до поширення в Краснодарському краї і в Молдові, але він був сорт технічного спрямування, і ефірна олія використовувалась далеко не в фармацевтичній промисловості. В основному ця ефірна олія використовувалася оборонною промисловістю. Тому в цьому у нас, скажімо так, кілька разів м'яту в нас пробували одноосібно віддавати Інституту ефіроолійних культур. Там стояло конкретне завдання – створити сорти з підвищеним містом ефірної олії і основного компоненту ментола. В результаті створювали масу гібридів, серед них немає перцевих м'ят взагалі, як може бути мента канадензіс, схрещена з м'ятою арвензіс, стати ментою піперитою. Вона не може теоретично. На сьогодні, коли ми переглянемо оці всі сорта, які ми бачимо, Сімферопольська 200, Імла, Удайчанка, там нема перцевого компоненту, там нема перцевої м'яти. Вони дійсно мають зовні як перцевий аромат, але це зовсім не перцеві м'яти. Тому кілька разів пробували і все ж їх розмежували. Сімферопольський інститут ефіроолійних займався напрямком технічним, дослідна станція займалася напрямком для фармацевтичної промисловості і для створення аптечних сортів.
Крім мяти, скажімо так, мята – це найбільш поширена наша культура. Ну, це не буду загострювати увагу, в яких ракурсах вона використовується. Та сама парфумерна промисловість, це спеції, це, скажімо так, лікеро-горільчана промисловість. Повернемося ще до одного виду, який на сьогодні, я думаю, займе достойне місце у виробництві. Це маруна цинереалиста. Чому вид займе достойне місце у виробництві? Це, по суті, вид, який має яскраво виражену перитроїдну дію. Тобто це природне джерело перитроїдів. Численні довоєнні, особливо дослідження, були проведені з даним видом, і ця культура займала сотні, навіть тисячі гектарів довоєнних період. Боротьба із попелицями, кліщами, різноманітними шкідниками на сільськогосподарських культурах приносила в багатьох випадках 80-90% ефект. Тому, в принципі, це природний перитроїд, який досить успішно, без будь-яких поливів, може вирощуватися на півдні України і вирощувати з метою отримання порошка чи іншому форм отримання природних перетроїдів для боротьби із шкідниками сільськогосподарських культур. Ну і не тільки сільськогосподарських, широко використовується і в ветеринарній практиці, всілякі наших друзів менших, всілякі, так, зрозуміла. І буквально кілька слів про насінництво. Зрозуміла річ, селекція орієнтована на створення сортів з підвищеним вмістом біологічно-активних речовин завершується закономірним процесом – це насінництво. Так от, коли дивитися в контекст насінництва, у нас крім державного реєстра сортів, крім державної фармакопеї України, ЄФ і так далі, є державний реєстр виробників насіння і садивного матеріалу. В частині лікарських рослин він практично майже відсутній. Це привід для того, щоб задуматись. У нас на сьогодні до реєстру виробників насіння входить два виробника по лікарських рослинах. Два! Це дослідна станція лікарських рослин. Це, мої слова, досить легко перевірити, знайшовши на сайті реєстр виробників насіння та садивного матеріалу. Перше. Садивний матеріал усі пропонують. Насіння всі пропонують. Питання в тому, чи сертифіковане воно. От, так от, сертифіковане насіння можна отримати лише в двох випадках. Сорт занесений до реєстру і виробник занесений до реєстру виробників. Таких у нас практично два. Перше – це Прикарпатська дослідна станція Росторопша Плямиста. І друге – дослідна станція лікарських рослин. У 2019 році ми внесені були по 21 позиції. Не буду перераховувати, три сорти м'яти і решта по тих сортах. Якщо нагідок на сьогодні в нас нема в реєстрі, сертифіковане насіння ви ніде не отримаєте. Як правило, сертифікат видає, отримує той, хто є оригінатором, той, хто реалізує насіння, той реалізує із атестатом або свідоцтвом. Тому, хто має землю, мусить задуматись. Ніша, по суті, майже напівпуста, напівпорожня вона на сьогодні. Тому виробництво насіння на сьогодні у нас є нагальною потребою. І дослідна станція з її 31 сортом і практично з обмаю персоналу на тому рівні, щоб забезпечити всю Україну насінням і садивним матеріалом, безумовно спрацювати у тому ракурсі не може. Тому я думаю, що у вашому регіоні є ті культури, які явно виділяються для цього регіону. Та сама шавля лікарська, та сама маруна цинереалиста, той самий гісоп лікарський. По суті, задумайтесь над тим, що можливо заключити ліцензійні угоди із оригінаторами і мати офіційно легальне виробництво насіння і чи садивного матеріалу. Тому що в нас на сьогодні порічка і так далі дуже в широкому асортименті. Подивіться в реєстр, пшениці вже скоро менше стане, чим лохини. Лохина в нас
кожне третє господарство вже сертифіковане лохина-горіх. Тому я думаю, що по лікарських рослинах у нас теж приходить час до цього, щоб, скажімо так, теж сертифікуватися. Звичайно, справа ця нелегка. Це потребує польової апробації, не буду польове інспектування, це апробація, хто, можливо, кому зручніший такий термін. Але це невід'ємна складова частина, це, звичайно, насінно-очисна техніка, але все це можливе і не надскладне. Тому, що посієш, та й пожнеш, народна мудрість, яка підтверджується от на шавлі лікарській. Три варіанти. Перший рік посіву висіяне насінням із різною масою, тисячі насінин, один і той самий сорт шанс. Так от, дивіться, скільки не добрали на отій фракції, яка була найдрібнішою. От зовні, навіть по рослинах, можна зрозуміти. Тобто, ніякі добрива, ніякі ці не нівелюють того, що закладено у насінні. Вони певною мірою як урожайність першого варіанта піднімуть, так і третього. І плюс-мінус, але якщо ми матимемо яке насіння, таке буде така й продукція. А мені вопрос зразу, перебували семена? Звичайно. Якщо по шаврі лікарській ви бачите насіння ледве такого коричневого, світло-коричневого забарвлення, це свідчить того, що воно не виповнене. По насінню багато чого можна сказати. За його забарвленням, за його масою і за його критеріями багато чого можна сказати. Я думаю, що на наступний раз ми суто виділимо, якщо ласка буде організаторів, суто тему по насінню і посадивному матеріалу і більш детально поговоримо. Ну і завжди показую слайд, де можна ознайомитись з сортовим ресурсом лікарських рослин. Сортовий ресурс лікарських та ефіроалійних рослин представлений у нас взагалі на двох полігонах. Тобто, коли ви по сільськогосподарських культурах звикли у кожній зоні бачити свої полігони, то от по лікарських рослинах у нас є полігон Академії аграрних наук, це село Ксаверівка, Одеська траса, за 20 кілометрів, мабуть, за Білою церквою. По Одеській трасі туди можна заїхати, там на цьому навіть вивіска є. Пінчуки, Ксаверівка друга, це полігон сортового ресурсу, там взагалі всі сільськогосподарські культури, переважна більшість сільськогосподарських культур зібрано, і в тому числі представлено більше 30 сортів лікарських рослин. І другий полігон, який існує, це полігон у дослідній станції, там вже більш ширше представлено ті сорти, які не тільки занесені до реєстру, ті сорти, які були і в старі добрі часи були занесені, тобто більш широке представлення. Ну і безумовно, в яких ракурсах ми могли співпрацювати з вами. Це над чим ми взагалі можемо працювати? Це створення сортів на замовлення. Ми маємо вже такий прецедент не один і не два сорти. Ми на сьогодні вже за останні 5 років 4 сорти створюємо на замовлення. 4 сорти створюємо на замовлення. Тобто критерії біологічно активних речовин, звичайно, ми не всесильні. І перш ніж взятися за материнку, було потрачено 12 років до того роботи. Потім ми взялись за підвищення певного показника. Тому ще в яких напрямках співпраці? Це підбір видів і сортів, які властиві для вашого регіону. Тобто ми можемо завжди допомогти в цьому відношенні. Ну і часткове забезпечення насінням та садивним матеріалом. Ну і безумовно, це наше завдання, першочергове наше завдання, це науковий супровід. Ну, дякую за увагу.